Вирішення проблеми з окупованими територіями, проблема зростання тарифів на житлово-комунальні послуги. Свою думку на це і не тільки сьогодні висловить гість нашої студії. За співрозмовника у програмі «Контакт» маємо Юрія Дерев'янка, один із лідерів партії «Рух нових сил», народний депутат України, кандидат у президенти України. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Отже, давайте розпочнемо з найцікавішого. Ви таки вирішили балотуватись на найвищу посаду в Україні, на пост президента у 2019 році. Поясніть, чим мотивоване ваше рішення? Так, я прийняв для себе рішення балотуватися і висувати свою кандидатуру для того, щоб запропонувати українцям альтернативу із того всього, що ми сьогодні маємо. А більшість кандидатів, які сьогодні є фаворитами ще непочатих перегонів президентських, це є або представники старої системи, або представники олігархату. І ми чудово розуміємо, що сьогодні Україна – це таке, знаєте, надбання радянщини, яке ми отримали, плюс додаток олігархія. Таким чином ми маємо систему олігархічну, бюрократичну, таку бандитську. І це все за 4 роки зміцнилось. І коли ми говоримо про те, який варіант подальших дій, чи так робити, як пропонують здебільшого всі ці старі політики або представники олігархату, а вони пропонують зберегти цю систему, вони пропонують її плавно реформувати, вони пропонують робити якісь, знаєте, 145-ту, 200-ту, 300-ту реформу. Я вважаю, що не можна робити ніяких косметичних ремонтів цієї системи. Я вважаю, що її треба кардинально і швидко перебудувати. От, власне, це те, що як альтернатива я хочу, щоб українці мали альтернативний план дій. Я вважаю, що ми маємо будувати дуже сильну економіку. Я вважаю, що ми маємо дати нові можливості кожному українцю. Я вважаю, що ми маємо мати чіткий план перемоги, повернення окупованих і анексованих територій. Я вважаю, що ми маємо створити цифрову державу-сервіс, де ми всі послуги наші можемо отримувати без черг і без корупції. Я вважаю, що ми маємо дати можливість людям відчути себе владою, тобто впливати на найважливіші рішення в державі, відкликати депутатів, впроваджувати елементи цифрової демократії. Я вважаю, що це все те, що руйнує олігархію, це те, що руйнує тих людей, які сьогодні себе називають власниками країни. Це Ахметов, Пінчук, Коломойський, Фірташ, Льовочкін, Григоришин і інші олігархи, які вважають, що українці – це їхні піддані, а вони всі сьогодні власником країни. Тому що вони контролюють економіку, вони контролюють величезні галузі цілі окремі, вони власниками усіх центральних каналів телебачення, вони промивають нам мізки на передодні виборів, вони впливають на формування тих, хто буде в парламенті, хто буде потім в уряді. Так от, я хочу сказати, що цю систему нам треба просто кардинально перебудувати і швидко, щоб люди, українці, впливали на своє власне життя, на своє майбутнє, а не олігархи. Тому це так, Рух нових сил – це та політична сила, яка не є частиною цієї системи, яка абсолютно протидіє цій системі. Я вважаю, що ми маємо наступний рік шанс. Це і президентські вибори, і парламентські вибори. Це є шанс, коли ми маємо вікно можливостей, якщо хочете, щоб за один рік перезавантажити майже всю владу. І це не тільки стосується президентської посади чи депутатів Верховної Ради. Це стосується генерального прокурора, і міністрів абсолютно всіх, і прем'єр-міністра, і в тому числі голови Служби безпеки України, всіх губернаторів, тобто всю вертикаль влади. І українці такий шанс наступний рік мають. Тому ми повинні зрозуміти, що це не просто якісь вибори там чергові, президентські чи парламентські наступний рік. Ні, це є шанс. Це дійсно переломний момент, як ви вважаєте? Так, я вважаю, що це дійсно переломний момент. Я вважаю, що цей переломний момент не настав 4 роки назад, коли ми всі разом з вами перемогли, скинувши, знаєте, найтаку найжорстокішу банду, яка тоді захопила владу. От. Але ми банду скинули Януковича, але всі ті олігархи, які себе дуже комфортно почували при Януковичі, Ахметов, який був партнером Януковича, всі інші, які фінансували там Януковича, і Коломойський, і Фірташ, і абсолютно всі олігархи, сьогодні вони фінансують БПП, Народний фронт, там Ляшка і всіх інших. Послухайте. Якщо говорити про вас і вашу політичну силу, ви дійсно відчуваєте в собі і в команді досить впевненості, досить знань і сил, щоб перемогти, показати гідний результат на виборах? Так, я відчуваю впевненість не тільки в тому, що ми маємо альтернативний і кращий план дій,
І що наша програма є програма орієнтована і на захист інтересів людей, і на те, щоб Україна за дуже короткий період часу була демонополізована, деолігархізована, і щоб ми отримали швидкий і позитивний результат, щоб ми могли мати за кілька років найкращі, найбільші темпи розвитку в Європі, а ще через там 5-7 років взагалі бути номер один країна у Східній Європі. Так? Я вважаю, що ми маємо величезний потенціал кадровий. Я вважаю, що сьогодні наші однодумці, наші партнери, в тому числі і пан Михайло Саакашвілі, який має колосальний досвід по якраз демонтажу радянської системи, от, і по знесенню всяких бюрократів і кримінальних елементів. Це той позитивний досвід, який ми точно використаємо для того, щоб Україна стала швидше з колін, стала сильною, стала відчутно такою, щоб Україна створила для українців можливості. Можливості тут працювати, можливості отримувати нормальну зарплату, можливості реалізувати себе тут, в Україні, нікуди не тікати з країни, можливості нормально отримувати гідну пенсію врешті-решт і не боятися тарифів, і взагалі жити впевнено, розумієте, щоб ви не думали, що завтра знов ціни попливуть, чи не попливуть, чи у вас вистачить грошей, щоб купити на базарі, на ринку продукти, м'яса чи ще чогось, чи в аптеку, коли ви йдете, щоб ви відчували, що ви можете купити ліки, які вам потрібні, а не поштучно таблетки вам будуть нарізати в аптеці, тому що у вас грошей не вистачає. Всі ці можливості і відчуття впевненості в майбутньому дні – це те, що саме ми пропонуємо. Давайте повернемось до пунктів вашої програми. Серед іншого, ви говорили про впровадження нових технологій, зокрема використання блокчейну. На вашу думку, нині в Україні суспільство готове до таких змін? Я вважаю, що ми повинні цій олігархії, цій системі протиставити найкращі досягнення науково-технічного прогресу. Найкращими досягненнями сьогодні це є інтернет, сьогодні має бути держава як сервіс. І це означає, що інтернет, безкоштовний доступ до інтернету, підкреслюю, безкоштовний, до високошвидкісного інтернету повинен бути абсолютно по всій країні. Це не має значення, де ми знаходимося, в Черкасах, чи в Чигирині, чи між Черкасами, чи Чигирином, в будь-якому населеному пункті. Скрізь по всій Україні це має бути швидкий, високошвидкий інтернет. Що це дає можливість робити? Це дає можливість відчути всі можливості і впровадити всі сервіси, які дають нам можливість через електронний кабінет, через ваш смартфон, через комп'ютер отримувати будь-яку державну послугу. Будь-яку. Чи викликати лікаря, чи звірити якісь там платіжки з обленерго, з облгазом, чи отримати субсидію, чи отримати паспорт, чи з пенсійними питаннями вирішити. Будь-що. Хто хоче, може піти до чиновника поспілкуватися. Люди старшого покоління можуть подумати, що це пропозиція, в принципі, більше для молоді. Але давайте роз'яснимо, що воно дає всім. Це скорочення черг, по-перше. Це скорочення черг, це відсутність корупції, це економія часу. Це хто хоче, дійсно може піти в офіс і поспілкуватися з таким новим чиновником, який буде отримувати високу гідну зарплату, який буде сервісом, який буде допомогою для вирішення питань, а не буде відлякувати чи принижувати людину, яка туди звернулася. А для тих людей, хто хоче економити свій час, це, знаєте, те саме, що ви користуєте сьогодні Приват-24. Хто хоче піти в банк, він може свої гроші з банківського рахунку заплатити безпосередньо в банку. Хто не хоче, користується програмою Приват-24 і спокійно свого телефону чи з комп'ютера і гроші платить свої з банківського рахунку, і квитки купує на поїзд, на літак, куди йому потрібно. І це дає можливість зробити систему, де чиновник кожен є під контролем, тому що видно, як він швидко приймає рішення, наскільки він компетентний, чи губляться, чи не губляться документи. Чиновників буде менше, вони будуть як диспетчер, як адміністратор, як сервіс для того, щоб фахово надавати нам послугу, тому що ці всі люди, чиновники, вони ж працюють як менеджери за наші з вами податки, за наші з вами гроші. Тому ми не тільки запропонуємо впровадити цю систему як електронний кабінет, який може використовуватись для того, щоб отримувати будь-яку послугу, а в тому числі для голосування. Ми пропонуємо впровадити електронне голосування, яке сьогодні широко вже працює і впроваджене в Швейцарії, в Швеції, в Сполучених Штатах Америки, в Об'єднаних Арабських Еміратах, де люди можуть голосувати не один раз в рік, як це сьогодні, де сьогодні олігархія, вся ця система просто готується до чергових виборів, щоб раз на 5 років нас обманути. А в розвинутих країнах, де є елементи прямої демократії, вони голосують багато разів на рік по ключових питаннях загальнодержавних, а в тому числі кілька разів на місяць по питаннях місцевих. Що це означає? Це означає, що кожного з нас, як людина, яка має право голосу, яка може висловити своє волевиявлення, можна спокійно, дешево,
запитати, дешево, чому підкреслюю дешево? Тому що коли нам розказують, що ми не можемо частіше виносити питання на голосування, на вибори проводити, частіше вибори проводити, тому що це дорого. Коли ми говоримо про електронне голосування, це в десятки разів дешевше, ніж та система голосування, яку сьогодні ми маємо. Я маю на увазі скриньки, я маю на увазі дільниці виборчі, комісії і все. Тому ми можемо і ми впровадимо систему набагато захищенішу, набагато надійнішу, набагато швидшу, набагато об'єктивнішу, де неможливо нічого підробляти. І це дасть можливість нам з вами відкликати того чи іншого чиновника, визначати пріоритети для місцевої громади, для депутатів, які йдуть в міську раду чи обласну, що в першу чергу вони мають за рік зробити. І прийняти або не відхилити їхній звіт за проведену роботу. Таким чином впливати на життя громади, держави. І таким чином втратиться сенс робити цю профанацію, коли сотні мільйонів гривень, мільярди гривень, навіть зараз, вже починають витрачатися на борди, на рекламу зовнішню, на всякі інші речі. Ви говорите про запозичення світового досвіду. Чи в Україні він спрацює так само на нашій ментальності? Я вважаю, що в Україні спрацює ще краще, мабуть, ніж в іншій країні, тому що українці вже усвідомили, що у нас немає жодного фактично органу державної влади, який би мав рівень довіри досить високий. Ні одного. Ні інституту президента, ні Верховної Ради, ні уряду, ні поліції, абсолютно нічого. Тобто це означає, що ми можемо, впроваджуючи найкращі нові технології, найкращі досягнення, все це побудувати практично з нуля, зробивши це ефективним. І протиставляючи не бюрократію, не, знаєте, якісь там персоналії тому чи іншому, ті чи інші проблеми, які сьогодні, а протиставляючи цьому найкращі досягнення науки, найкращі досягнення техніки. Те, що свого часу ті, хто не усвідомив кілька століть назад, що таке радіохвилі, що таке світло, що таке винаходи, які просто революційно штовхнули людство вперед, вони просто залишилися десь там за бортом, на обочині взагалі суспільства, розвитку і цивілізації. Так само і тут. Олігархії, цьому зараз сплаву, такому феодально-олігархічному, який утворився в Україні, ми тільки можемо протиставити найкращі, найсучасніші ідеї, технології, наш ентузіазм, людей, які хочуть це все впровадити, хочуть, щоб країна була сучасною, щоб вона була сильною, щоб вона була здатна захищатися сама, а не просити з простягнутою рукою постійно у когось щось. І українці, які сьогодні пишуть суперсучасні програми для тих самих Арабських Еміратів, для Сполучених Штатів Америки, для Естонії, які вони ж, українці, розробляють їм ці продукти, в тому числі інформаційні програми, звичайно, ми це швидше опануємо в Україні в себе, і я думаю, що ми морально вже до цього й дозріли. А коли ми кажемо про наше старше покоління, про бабусь, тут немає також ніяких проблем, тому що дуже велика кількість людей, які сьогодні мають вже досвід, які у віці, вони ментально розуміють, що нам треба рухатись вперед. От. І в нас не буде ніяких обмежень чи незручностей для таких людей. Тому що хто хоче, будь ласка, буде ходити до чиновника, хто хоче, буде голосувати по-старому. Але більшість людей зможуть це робити швидше, дешевше. І елементи прямої демократії зроблять нас такою державою, коли втратиться сенс, витрачати сотні мільйонів доларів на підкуп, а потім сотні мільйонів доларів на рекламу, на промивання мізків, а для того, щоб тих чи інших чиновників утримувати по 5 років на своїх посадах. Втратиться сенс. Тому що, якщо людина некомпетентна, якщо вона прокралася, якщо вона обманула, якщо вона політично зрадила, люди проголосують і просто геть відкличуть. Давайте на останок ефіру пропоную змінити тему. Те, про що неможливо не поговорити, це питання окупованих територій. На вашу думку, як вирішувати і як взагалі можна встановити мир в Україні? Чи бачите ви якесь вирішення ситуації? Я вважаю, що новообраний президент це має питання мати в пріоритеті. Це найголовніше питання. Перше – це сильна економіка, без чого немає ні сильної армії, ні людей, які можуть захищати, які можуть гідно себе почувати в Україні. Це сильна економіка, це паралельний процес, який має рухатись поряд з двома іншими процесами. Другий процес, другий шлях – це боєздатна армія. Це 5% внутрішнього валового продукту, який ми маємо фінансувати боєздатну українську армію, поза стандартами НАТО, вибудовуючи її професійною. Це формування резервної армії. Що таке резервна армія? Це коли чоловіки від 18 до 55 років за місцем свого проживання можуть проходити вишкіл раз в рік,
два-три тижні за своєю військовою професією. Таким чином вони в потрібний момент можуть бути швидко мобілізовані, між собою скоординовані і діяти. Це є баланс між секретністю і відкритістю, коли ми говоримо про використання цих коштів, про використання коштів, які ми виділяємо на армію. Це найбільша чорна дира сьогодні корупційна, де влада на цьому намагається заробляти постійно, все прикриваючи секретністю. Натомість крадучи, натомість не роблячи ніяких правильних закупівель і зловживаючи. Третя лінія, дуже важлива, це лінія міжнародної співпраці з формуванням спільного фінансового плану, спільного, підкреслюю, фінансового плану по відбудові окупованих наших територій і зруйнованих. І сума такого спільного фінансового плану – це 150-200 мільярдів євро, як разова сума, яка буде фінансуватися країнами, які є підписантами Будапештського меморандуму, крім Росії, країнами, які сьогодні ввели санкції, тому що цим країнам по факту це вигідно. Чому їм це вигідно? Їм це вигідно, тому що, по-перше, вони мають шалені втрати по санкціям. А що таке санкції? Це коли був бізнес, коли з Росією велися стосунки бізнесові, і в результаті неадекватності припинили цю бізнес-діяльність. Це означає, що в нафтовій, газовій, технологічній, банківській сфері вони обидві сторони мають втрати. І другий аспект – це безпековий. До того часу, поки ми маємо війну в Україні, на нашій території, витрати на колективну безпеку на НАТО всіх європейських країн будуть дуже швидко зростати. І Трамп чітко сказав, що 4% витрачає Америка на НАТО, і тільки 1% від ВВП витрачає Європа. Європа, зокрема Німеччина, вже погодилась витрачати плюс 1% до 2021 року. А це означає, що щорічно, увага, щорічно витрачатиме плюс 25-30 мільярдів євро тільки для того, щоб підтримувати свій внесок у колективну безпеку. Тому, коли ми говоримо про захист, коли ми говоримо про безпеку, це єдиний спосіб мати цивільну адміністрацію, воєнну адміністрацію, поліцейську місію, які разом з фінансовим спільним планом можуть за 2-3 роки відновити зруйнований Донбас, відновити і забезпечити абсолютний захист прав і свобод громадян. І після цього можна там проводити вибори, і після цього можна говорити про те, щоб Росія втратила останній аргумент стосовно того, що це не можна зробити. Дякуємо за вашу позицію. Почули. Спасибі за змістовну бесіду. Глядачам нашим нагадаю, в ефірі програми «Контакт» на телеканалі «Віка». Сьогодні у нас був Юрій Дерев'янко, один із лідерів партії «Рух нових сил», народний депутат України і кандидат у президенти України. Дякуємо усім нашим глядачам за увагу і прощаємось до наступних зустрічей.